Загалом із 32 постраждалих від пожежі на вулиці Троїцькій у лікарнях залишаються 9. Серед них один працівник коледжу, 3 дитини та 5 співробітників ДСНС, уточнюють у мерії. Чиновники знову нагадали, що всі витрати на лікування та організацію поховання бере на себе місто. Крім того, мерія готується до виплат компенсації усім постраждалим. Буде виділена матеріальна допомога всім тим, хто обращався за медицинською допомогою, хто амбулаторно обращався і хто сьогодні знаходиться в стаціонарних учреждениях нашого міста. Поки суму виплат не уточнюють, якою вона буде, ще вирішують. Також у мерії заявили, що вони відкрили спеціальний рахунок для збору грошей для допомоги постраждалим. Цільовий фонд, він так і називається цільовий, що кожен бажаючий може туди перечислити гроші з указанням назначення платежа. І ні в коєму випадку ці гроші не можуть піти на зарплату, тому що це окремий відкритий рахунок. І сьогодні він якраз для того, щоб було прозрачно. За словами чиновниці, після того, як на рахунку буде певна сума, створять робочу групу. До неї повинні увійти представники ДСНС, коледжу та постраждалі. Саме вони колегіально повинні вирішити, на що саме підуть гроші.